без будь-яких негараздів, хоча вечір був дещо нервовим. Городяни до пізнього вечора стояли в чергах до банкоматів і супермаркетів. Мер Олександр Лук'янченко вчора вкотре закликав городян залишатися спокійними. Цитую: «Приводу для паніки в Донецьку немає, бігти за валютою, хлібом та сірниками не треба». Він наголосив, що наразі міською та обласною владою вирішується питання про посилення охорони стратегічних об'єктів життєзабезпечення міста від можливих провокацій. На кордонах міста й області встановлять блокпости. Губернатор Донеччини Андрій Шишацький закликав зберігати спокій. Він нагадав, що на Донеччині живе понад 30 національностей і ніколи тут не виникало етнічних конфліктів. Однак, зважаючи на події в країні, Донецька міська рада скасувала всі урочисті заходи, приурочені до Дня захисника Вітчизни, які планували провести сьогодні.